Перші вакциновані Pfizer-ом. Хто вони? Коли обіцяють провести повторну імунізацію жителям Кіровоградщини? Та приємна новина, особливо для водіїв. Дорогу на Умань капітально ремонтують. Коли можна буде нею проїхати, аби не втрапити в яму? Відповіді на всі ці питання ви дізнаєтесь у сьогоднішньому випуску новин. Вітаю! До 8 років засудили чоловіка, який на смерть збив 11-річну школярку в селі Бережинка Кропивницького району. Нагадаю, торік восени п'яний водій наїхав на дівчинку, яка йшла зі школи додому по узбіччю проїзної частини дороги. Після ДТП 44-річний чоловік просто втік, дитина загинула на місці. 44-річного чоловіка засуджено одразу за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме частина 2 статті 286, це порушення правил безпеки дорожнього руху, які призвели до смерті потерпілого, та частини 1 статті 135, залишення в небезпеці. Зараз триває час на апеляційне оскарження, тому вирок ще не набрав законної сили. Вакцинація препаратом Pfizer Biotech розпочалась на Кіровоградщині. Усього в область прибуло 1170 доз вакцини американського виробництва. Нею перш за все щеплюватимуть персонал і мешканців будинків для людей літнього віку. За процесом вакцинації у психоневрологічному інтернаті спостерігала наша Анна Гончаренко. Мобільна бригада для імунізації прибула до Кропивницького психоневрологічного інтернату з геріатричним відділенням. У контейнери із сухим льодом привезли 10 флаконів вакцини Pfizer. Це 60 доз. Лікар мобільної бригади Ярослав Сушко каже, цей препарат дуже вибагливий у застосуванні. Отримали ми в дитячій лікарні обласній, там де в нас є умови, де її зберігають. Отже, вона розморозилася, зберігалася до цього в холодильнику при температурі 2-5 градусів. Так, і ми її маємо сьогодні закінчити вакцинування. Те, що ми отримали 10 флаконів, так як вакцина вже не підлягає зворотньому заморожуванню. Отже, флакон відкрити може з розчинником уже. Тобто готова вакцина до введення може зберігатися в 6-8 годин, не більше. Сергій Косенко проживає в психоневрологічному інтернаті уже 5 років. Каже, за кампанією вакцинації активно спостерігає, тож одним з перших отримує сьогодні щеплення. Як відчуття? Нормально, немного больновато, але нічого, терпімо. Зі 162 працівників закладу Pfizer-ом вакцинувалися лише 26. А із 208 підопічних інтернату згоду на щеплення підписали 49. Серед них – люди літнього віку, які перебувають в геріатричному відділенні, та дієздатні пацієнти психіатрії. Решта згоду на вакцинацію від опікунів не отримали. У інтернаті перебуває 143 підопічно психічно хворих. Це ті люди, в яких є психічне захворювання. З них 20 чоловік. Це люди, які визнані судом недієздатними. В свою чергу в них є опікуни. На сьогоднішній день жоден опікун не дав згоду на те, щоб проводили вакцинацію. Тим, у кого немає опікуна, згоду на вакцинацію може надати психотерапевт. Втім, ці підопічні отримають щеплення наступного разу. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Повторну імунізацію вакцинами AstraZeneca, CoronaVac і Pfizer в області розпочнуть уже в середині травня. Новою дорогою без ям по Уманській трасі можна буде проїхати вже в кінці літа. В Кіровоградській області шлях Стрий-Тернопіль-Кропивницький Знам'янка займає майже 200 кілометрів. З них понад 150 планують відремонтувати. Наразі роботи тривають одночасно на декількох ділянках. Рух транспорту не перекривали, за винятком Великої Виски. Там зробили об'їзд. Легковий та екстрений транспорт може об'їхати ділянку ремонту по самій Великій Висці, а великоваговий і транзитний об'їхати через Помічну та Добровеличківку. Повністю відремонтувати дорогу планують до кінця року. Однак вже у серпні рух для проїзду буде забезпечено. Всі роботи виконуються під відкритим рухом, реверсно. Працюють світофори, встановлені знаки. Це ж дуже великий комплекс робіт, і водовідведення, і засоб організації дорожнього руху, розмітка і так далі. Ну, основне, нам треба дати проїзд для транспорту безпечний.
Військові збори резервістів підрозділу територіальної оборони тривають на Кіровоградщині. Стартували вони 15 квітня. На навчаннях присутні 154 офіцери з усієї області. Це чоловіки віком від 23 до 60 років. Як проходять навчання та скільки триватимуть, дивіться у сюжеті Ірини Вернигори. Військові територіальної оборони проходять навчання за 8 напрямками. Це навички бойової стрільби, медичної, інженерної, тактичної, топографічної та вогневої підготовки. Також навчання зі зв'язку та ознайомлення з сучасною військовою технікою. Військовослужбовці повинні орієнтуватися не тільки маючи карту і компас, а орієнтуватися без цих предметів, використовуючи всі належні предмети, які є вокруг, які ми можемо використовувати для того, щоб вміти зорієнтуватися на місцевості, знати своє місце стояння і вийти в задану точку. Резервіст Дмитро Яковенко на військових зборах не вперше. Каже, тут навчають всього, аби стати справжнім воїном. Взагалі облаштовано 8 місць навчальних, топографія, медицина тактична і так далі. Все, що треба, скажімо так, за сучасними стандартами для воїна, який буде приймати участь в бойових діях. Підготовлена людина, вона в неї на, грубо говоря, на 90% менше шансів бути ураженою чи взагалі отримати якісь пошкодження. Якщо людина не підготовлена, немає якогось базового розуміння, що відбувається, це перша жертва. Основна мета військових зборів – це підвищити індивідуальну та загальну підготовку резервістів. В цілому збори проходять в штатному режимі. Є надія, що закінчаться вони також. І люди, які тут сьогодні присутні, навчаються всім предметам військової справи на хорошу і відмінно. Військові навчання триватимуть до 21 квітня. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Контрольна перевірка діяльності аварійно-рятувальних служб розпочалася в області. Триватиме вона 10 днів. За цей час перевірять стан служб у кожному із 4 новостворених районів. Основну увагу комісія зосередить на усуненні недоліків, які були виявлені 2 роки тому. Також допомагатимуть організувати діяльність єдиної системи цивільного захисту в територіальних громадах. І тут потрібно з нуля створювати ланки територіальної підсистеми, створювати комісії ТЕП, розробляти всі заходи, планувати. Тобто кожна громада з моменту її створення повинна зразу ж навчитися планувати і організовувати свою безпеку, безпеку своїх громадян. І тут, в першу чергу, ми будемо надавати, дивитися, в якому стані зараз відбувається ця робота, і будемо надавати методичну допомогу. Екзотичні павловні прикрашатимуть одну з найбільш популярних зон відпочинку в Олександрії. 20 саджанців цих дерев висадили місцеві активісти біля бульвару Космонавта Попова. Для висадки павловній учасники акції обирали місця, де раніше висаджували дерева, але ті не прижилися. Кожен саджанець огородили спеціальною агросіткою, аби ніхто випадково не нашкодив молодим деревцятам. Павловнія належить до числа рослин, що дуже швидко ростуть – до 3 метрів за рік. Також відрізняється гарним і тривалим цвітінням. Дав нам дерев'я – це недобіткін Дмитрій. Чому вирішили ці дерев'я саджати? Много смотрел я в інтернеті за них. Это отличный медонос. Дерево цветет около 1,5 месяца. Красивый такой сиреневый цвет. Ухаживать за тем деревьями будем мы. Мы даже вот сегодня высаживаем деревья, то там колышки, сетку, удобрения, укоренитель покупала наша организация благотворительная. В дальнейшем тоже будем удобрять вот эти деревья, там поливать, по мере наших возможностей. Чи доведеться завтра поливати деревця та активістам, чи цьому посприяє погода, Марія Тарасенко розкаже. А у мене на сьогодні все. Приємного вам вечора. Циклон із-за Чорного моря наближається до нас, а це означає, будуть зливи та вітри. 20 квітня очікується хмарна погода, вночі місцями невеликий, вдень помірний та значний дощ.
Вітер північно-східний з переходом на північно-західний 9-14 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме 8-13 градусів тепла, вночі 3-8 градусів із позначкою плюс. У Кропивницькому в день очікуємо до 12 градусів вище нуля, вночі 5-7 градусів тепла. Записайтеся парасольками, дощовиками та обирайте безпечні місця для парковки. До нових зустрічей!